Начальник регіонального відділення Лізаниць Олександр Миколайович назначив мені зустріч на 15:00, щоб дати письмове роз'яснення з причини невиплати грошей для членів зарплати для членів дільничних виборчих комісій. Зараз на моєму годиннику 16:37, його немає на робочому місці. Причина відсутності невідома. Бачите, начальник на нараді. Ми знаходимося в нараді. Тепер засідаємо в комісії і відбувається нарада. А як він призначив зустріч людині і пішов на нараду? Чи він не знав, що нарада? Він в даний момент має Шарського району, визиваємо вас. Він нікуди не поїхав, дівчатка. І показали він був це тут. На всю. Усьо їм було треба дуже ясно і тонко, і здати всі документи. Печатки в нас забрали там, от нас забрали всі документи, забрали гроші. Я покажу вам посвідчення. Утрана тікає, ми вже не брухуємо. Йдемо тепер на допит. Що тут у нас карта, де тут ве? Та палити будемо анди перед банком. Сьогодні будемо палити, та й у Києві, бо ми не знаємо, що вже тут чи не. Мусимо палити, поки де сидіти. Йдемо палити, сьогодні, бо нам дали гроші, бо вони якусь роблять будку, та скоро будемо палити. А чого не дають, не говорять? Не кажуть нам чого, 20 хвилин чекайте, годину чекайте, ми голодні, без води, і з ногами дві такі пухлі, як мав сидіти. А вибори не повинні? А вибори не повинні, чесно і красно. Добросовісно голосували ми за Віктора Івановича Балогу, мав прийти, бо його була та, у Порошенкова партія 133 набрала, а грошей не вміє.